або обласному прокуратурі. Наприклад, конкретно було звернення по відомій гучній справі Леонтовича 7, де було написано прохання, те, що має прокуратура робити, представляти інтереси держави в суді, скасувати угоду оренди, там притягнути до відповідальності. Вони випередження посилають на лист на державну інспекцію сільського господарства, уявити собі, за належності, і мені про це повідомляють. А вже інспекція, державна інспекція сільського господарства прямо вказує на те, що це не її справа. Далі, прокуратура обласна, по відомій справі, коли Андрієнко, колишній заступник мера, дав довіреність в суд представнику Водотурського, що він може, має право представляти інтереси Миколаївської міської ради. Це посадовий злочин, тому що людина може представляти дві різні сторони. Теж було на цьому. Є свідки, були відео, вони як би спіхнули це, хоча послідовності прокуратури, в міліцію. І тут мені відписують, що вже міліція закрила цю справу. Ну ви ж бачите, що там явно є докази, що є злочин. Ви самі можете, так же само представляє інтереси держави, скасувати це рішення судді і далі піти. Наступне, скільки писалося по лісу Маяка, то що конкретно є, ну, конкретні є ознаки, наприклад, що Паламарюк підробляв, це у нас зараз депутат обласної ради. Уявіть собі, людина, на яку є відкрите кримінальне провадження, який повідомлений теж прокуратурою, підробляв підписи, підробляв документи нижестоящей організації ДП «Миколаївське лісове господарство», становиться депутатом обласної ради від партії опозиційного блоку і продовжує там свої, я так думаю, чорні справи. Це підслідственність так само обласної прокуратури, ніяких не приймається. Ну а в чому виражається динамо?